У мене зараз відкриті критерії оцінювання практики студентів. І в тому документі офіційному, який ви надіслали, немає такого пункту, як приведи друга. Тобто це просто якісь додаткові оцінки, які... Допишемо. Зараз, от, значить, ми зробимо додаткові Допишемо. зміни в ці програми. Тобто приведи Всі ж. друга, це офіційно складова наших 100 балів, правильно? Так, І офіційна складова. якщо я не приведу вам друга, то це мінус 15 балів. Точно. Так, мені хотілося вас спитати, як ви вважаєте взагалі, і чи доцільно проводити ось це, щоби проявити нам себе у школах і донести цю інформацію якусь таку цікаву. Якщо ви вважаєте, що це не потрібне, то я так не вважаю, наприклад. Це називається відкриваючи двері на. Короче, Буковцы тоже сбунтовались, и, короче, он сейчас им угрожает тем, что он будет, короче, прискипливо смотреть дневники, что он будет находить ошибки, типа, красной ручкой, там у вас все будет расписано, типа, в смысле вы не хотите идти агитовать?